Сьогодні у випуску. Окупанти вдарили по Запоріжжю ракетами класу Х-101. Навчилися розрізняти ворожі снаряди, як живуть в селищі Стептогірськ в 5 кілометрах від лінії фронту. 123 добровольці виявили бажання долучитись до підрозділів штурмової бригади «Гвардія наступу» у Запорізькій області. Які завдання виконуватимуть? 2 удари ракетами класу Х-101 завдали окупанти по Запоріжжю близько 10:30. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Внаслідок обстрілу виникла пожежа на підприємстві. Її загасили рятувальники. Вибуховою хвилею вибиті вікна та шибки. Атакували російські військові об'єкти інфраструктури в обласному центрі і вночі. За попередньою інформацією обласної прокуратури, застосували для цього дрони-камікадзе. А вранці 17 разів вдарили по об'єктам енергетичної та промислової інфраструктури, застосувавши ракети С-300. За попередніми даними, поранених та загиблих немає, сказав секретар міськради Анатолій Куртєв. Сирени тут не працюють. Біжать в укриття тоді, коли чують гул ракети або вибух. Саме так рятуються від ворожих снарядів у селищі Степногірськ за 5 кілометрів від лінії фронту. Місцева жителька Наталя Лосєва каже, окупанти гатять з артилерії та мінометів. Часом залітає і ворожа авіація. Залітає, ну люди ховаються куди можуть, по звуках вже чують. Хто в підвалах до себе, хто в коридори вискакує. Ну, вже навчилися. Скажіть, коли найстрашніше? Вночі? Вночі. У день ми якось гуртом вже, а вночі кожен окремо. Тому передзвонюємося, запитуємо, як ти, живий, не живий, чим допомогти. Всі збігаються. У нас ж бувають і вогнепальні снаряди, бо тушимо бувають. До повномасштабної війни Наталя Лосєва працювала музичним керівником дитсадка. Нині волонтерить. Передає допомогу і в село Кам'янське, котре в 3 кілометрах від Степногірська, розповідає жінка. Вони до нас приїжджають, перегружають і везуть, бо зараз не можна туди доїхати. Тому, коли в них є час, вони приїжджають, перегружають собі і везуть. А це пані Ніна. Жінка працює в одному з медзакладів Запоріжжя. Втім, полишати рідне селище не планує. Я не люблю місто. Я дама сільська. Я тут прожила 45 років. Я строїла цей посілок. Мені було 19 років, коли я сюди приїхала. Тут все моє. Тут родилися мої діти. Тут я вийшла заміж, тут я працювала все время. Попри постійні обстріли, каже пані Ніна, Степногірськ живе. Тут працює амбулаторія, магазини з перебоями електропостачання. У нас є лікар, вона що може робити, привозить ліки, людям роздають кому що треба, від тиску роздають, від болі. Обезболювачі, антибіотики, ну хто що заказує. Привозять гуманітарну допомогу до селища, крім волонтерів, рятувальники. Із Запоріжжя тричі на тиждень везуть хліб. Довозимо людям хліб, воду і всі інші побутові речі, які зараз дуже не вистачає. Це можуть бути і батарейки, і фонарики. Є в частині генератор для того, аби люди змогли прийти підзарядити мобільний телефон. Селище не газифіковане, а централізованого опалення тут немає з 2004 року, каже голова Степногірської громади Ірина Кондратюк. За її словами, електропостачання для жителів Степногірська вкрай важливе. Але ворожі обстріли чи не щодня пошкоджують електромережу. Буквально сьогодні з пів другого ночі не було, да, до ранку. Ну, зараз швидко зробили. Але, на жаль, так не завжди виходить, тому що є такі, якщо високовольтна лінія, є проблеми з відновленням. І десь ми, а це наше опалення, це наше приготування їжі, ну дуже скрутно. Тому у нас ми майже в кожному підвалі є буржуйки зараз, і люди мають змогу де нагрітися. У Степногірську залишаються жити близько 1000 людей. Більшість з них – літні люди, повідомила Ірина Кондратюк. Додає сили триматися того, що тих вигонять, і в нас настане мирне життя, яке в нас тут було. У нас тут дуже добрі, відзивчиві люди. Карина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Пані Ганна прийшла на прийом до офтальмолога у поліклініку Вільнянської багатопрофільної лікарні. Його кабінет перенесли в інший корпус медзакладу через руйнування внаслідок влучання російської ракети торік 23 листопада. Я лікуюся в офтальмології. І як іду до кабінету, не йду, іду туди по старій стежинці до свого кабінету, а його немає. Наш кабінет був під пологовим, ну, на першому поверсі. Ну, тим паче, лікарня працює, і всі лікарі на своєму місці. Купили нову щілину лампу, офтальмоскоп. У мене, звісно, було раніше набагато простіше. У нас є все в кабінеті, щоб необхідно. Внаслідок російського обстрілу лікарні був зруйнований корпус, де розташовувались кабінети лікарів поліклініки, клініко-діагностичної лабораторії і пологове відділення, говорить заступниця головного лікаря з лікувальної роботи Вікторія Крошина. І принаймні протягом тижня ми вже практично повністю відновили були роботу. Хірургічно-терапевтичне почало працювати, напевне, на третій день. Прийом лікарів, які були приймали в поліклінічному відділенні, перенесли на в будівлю другу поліклінічного відділення. І на сьогоднішній день у нас практично облаштоване пологове відділення в іншому корпусі, але ще не функціонує. Вціліло те, що було в двох родзалах, в оглядовій кімнаті, в маніпуляційній кімнаті, як оце вцілів крісло-трансформер і реанімаційний стіл з підігрівом. Ми переїхали в друге приміщення на території комунальної лікарні і, в принципі, за практично 2 місяці повністю готові надавати медичну допомогу при пологах. Пакети у нас підписані. Тепер чекаємо, дуже надіємося, на зміну маршруту пацієнтів. І вони їздили на пологи в місто Запоріжжя. Тепер ми готові приймати їх тут. До другого поліклінічного корпусу лікарні перенесли клініко-діагностичну лабораторію. Все перебито було, але ніхто руки не опустив, всі згуртувалися і зразу почали писати, що потрібно нам. Взагалі все, що ми писали, навіть вентиляційна шафа у нас нову нам придбали. У нас було пріоритетом тим, що до нас повинні йти люди, ми повинні працювати. І от у нас от це ціль наша, щоб працювала лікарня. За словами заступниці головного лікаря з економічних питань Наталії Пульман, волонтери та благодійні фонди допомогли зібрати понад 2 мільйони гривень. На ці кошти купили необхідне медичне обладнання та власними силами зробили ремонт у пологовому відділенні, котре перенесли в інший корпус. Старий, зруйнований ворожою ракетою, не підлягає відновленню. Ми отримали від спеціалізованої організації висновок про те, що та частина пологового відділення багатопрофільної лікарні не підлягає відновленню і що вона аварійна і небезпечна. Тому сесійно вирішується зараз питання демонтажу такої цієї частини, невеличкої частини, яка ну навіть зараз неприглядно так і виглядить і відлякує навіть пацієнтів. Тому ми намір маємо знести і зруйнувати для того, щоб можливо в майбутньому відбудувати. Нагадаємо, вночі 23 листопада торік російська ракета влучила в один з корпусів Вільнянської багатопрофільної лікарні. Внаслідок обстрілу загинуло немовля та був травмований лікар-акушер. Олена Пода, Андрій Варіонов, Суспільне, новини з Запоріжжя. 6 тисяч випадків захворюваності на грип типу H1N1 зафіксували в області протягом останніх 2 тижнів. Половина з них – серед дітей. Повідомив Суспільному заступник директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Мащак. Тим часом кількість випадків коронавірусу в регіоні зменшилась, каже Олександр Мащак. Коронавірусна хвороба значно зменшилась. І ось за останній тиждень лише 72 мешканці Запорізької області захворіли на цю інфекцію. А госпіталізовано з них значно менше, десь 1/5. Це безумовлено тому, що насамперед
переважає в Запорізькій області генна мутація штаму Омікрон, який відрізняється значно меншою кількістю клінічних ускладнень і меншою активною патогенністю. Олександр Мащак зазначив, низькому рівню захворюваності на ковід сприяла вакцинація. Щеплення отримали понад 128 тисяч жителів області. Незважаючи на початок бойових дій, всі лікувально-профілактичні заклади Запорізької області продовжують проводити щеплення проти коронавірусної інфекції. Це перше. І навіть ті лікувальні заклади, які розташовані були на території окупованої, працювали залишками вакцини, які їм надали ще довоєнний час. Наразі, я знаю, там окупанти проводять агресивну кампанію проти наших вакцин, але зараз на нашій підконтрольній території кожен бажаючий може зробити щеплення. 123 добровольці подали документи для проходження служби за контрактом у підрозділі штурмової бригади «Гвардія наступу» у Запорізькій області за тиждень набору, повідомив Суспільному перший заступник голови обласної військової адміністрації Геннадій Тімченко. Набираються люди патріотично настроєні, вмотивовані. Це відрізняє в першу чергу від мобілізації, тому що люди йдуть добровольно. Вони будуть виконувати свої заходи або в лавах Національної поліції України, або в лавах Національної гвардії, або прикордонники. Тобто цілий ряд можливостей наданий для того, щоб люди могли обрати те, що їм найбільше до душі. Постачання зброї для цих батальйонів буде йти окремо поверх того, що у нас є по домовленостям для Збройних сил України. До 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» виявило бажання долучитись понад 30 добровольців, повідомив полковник Державної прикордонної служби Олег Ополонський. Є ті, хто має досвід військової служби, а є і ті, хто не має без досвіду взагалі. Є ті, хто проходив колись свого часу строкову службу, є бувші військовослужбовці. Після того, коли буде набрана необхідна кількість особового складу для формування бригади, значить будуть проведені навчання і підготовка особового складу, в тому числі бойове їхнє злагодження. Значить, ці бригади отримують нове озброєння, в тому числі західних зразків. Значить, безпосередньо до прикордонники також будуть мати підрозділ аеророзвідки, підрозділи артилерійські для виконання повного спектру завдань, які ставляться перед бойовими підрозділами. Нагадаємо, формування бригади «Гвардія наступу» – це загальнодержавна ініціатива. Її підрозділи створюються для звільнення тимчасово окупованих територій і підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ України. У Запоріжжі набор стартував 3 лютого. Заяви від добровольців приймають у міських центрах з надання адміністративних послуг. Запис триватиме, доки підрозділи повністю не укомплектуються, зазначив Олег Ополонський. Це моя свята святих. Лікар-ортопед-травматолог Олексій Слободенюк третій місяць працює у Близнюках на Харківщині. Каже, заради роботи тут залишив лікарню швидкої допомоги у Запоріжжі, де працював близько 10 років, свою квартиру та пацієнтів. За словами Олексія, він переїхав, бо Запоріжжя регулярно обстрілюють росіяни, а в його лікарні виникли проблеми з фінансуванням. Заробітна плата платилась дуже нестабільно. Позрізались усі надбавки, там гроші на оздоровлення. Весь дружний колектив почав потрошки кудись убігати. До Близнюків Олексія запросили керівники місцевої лікарні подивитися умови. Лікар каже, як приїхав і побачив відбудований медзаклад та нове обладнання, вирішив працювати тут. Каже, до нього люди приїжджають з різних частин району та сусідніх областей. Коли люди дізнаються, що тут є лікар-ортопед-травматолог, який надає допомогу кваліфікаційно, професіонально, то вони йдуть. І вони йдуть такими темпами, що я, ну, ви бачили самі, я не встигаю навіть просто сходити на свій обід. Такого лікаря пошукати від Бога. Файно. Залюбите мене. Не так сильно хваліть. Селищна рада надала лікарю комунальне житло поряд з роботою. Сюди чоловік вже перевіз речі, переїхав разом з коханою та двома котами. Він так, вона любить кутатися усе і сидіти у теплі. Лиса кицька. Фахівців, які приїжджають жити і працювати у Близнюках, підтримують фінансово, розповідає селищний голова Геннадій Король. За його словами, цього року 7 нових медиків щомісяця отримуватимуть по 5 тисяч гривень доплати до зарплати з місцевого бюджету. Спеціаліст, який до нас приїжджає, підписує контракт з лікарнею, отримає ще разову допомогу в розмірі 100 тисяч. Ми це вже практикували в тому році. Зараз два контракти на підході в нас.
Лікарні у Близнюках ще потрібні терапевт, хірург, гінеколог та медсестри, каже голова громади. Юлія Токар, Суспільне новини, Харків.